Її козир – портрети, які Ілона створює в студії, що на горищі будівлі в самому центрі Риги. Саме там фотограф втілює свої ідеї в реальність. За лічені хвилини вигадати ексклюзивний образ майстрині допомагають навички – перукаря та гримера. Обработка мінімальна для того, щоб придати якісь нюанси фотографії. Всі декорації, к слову, вона робить сама. Тобто все те, чому вона навчилась за всю свою життя, вона вкладає зараз в фотографію. Всі ці вірьовки, всі якісь ненормальні сумасшедші плаття, сумочки, жабо із салфеток – все це зроблено її руками. Неординарність натури та індивідуальність фактури передають внутрішню красу і чуттєвість всіх і кожної моделі. Це дуже красиво, це дуже... Очень-очень по-новому, мне кажется. Вот то, что сделала Илона, я, по крайней мере, такого еще не видела. И кроме того, что фотограф сумела донести удовольствие, предоставить удовольствие самим моделям, она еще и зрителям очень-очень с творческой, очень с театральной стороны показала суть каждого человека. Потрясающе. Это такой маленький, очень вкусный момент сказки, который открывает внутреннюю изюминку каждого человека. Особливий шарм силуетів, облич та оголених нервів у будь-якому разі змушує бути небайдужим до фотомистецтва. Я перший раз на фотовиставці, тобто я не любительниця фотографій, але більше предпочитаю живопись, акварель. Ну, знаєте, дуже своєобразно і дуже цікаво. Я хотіла б бачити ще й названня автора, щоб як він бачить цю роботу, а я б вже там або так сприймала, або, наприклад, інше восприйняття. Ну, дуже цікаво, таке необычне, я б сказала, творчество. Ніколи не сталкивалася з таким. Почасти під приціл об'єктиву потрапляють друзі Пулкстене. Втім, табу для експериментів у фотохудожниці із 7-річним стажем немає, як і кордонів. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ.